Мої вітання, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Троє людей пенсійного віку з Хмельниччини подали документи для призначення пенсії в електронному вигляді. Про це повідомила сьогодні заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області Юлія Ковальчук на презентації сервісу «Є-пенсія на Хмельниччині». Нагадаємо, Пенсійний фонд України запровадив нову модель звернення громадян за призначенням пенсії в один дотик через веб-портал електронних послуг фонду. Наразі сюжет готується до ефіру, більше ви побачите о 19:00. Батька 18-річної дівчини підозрюють в тому, що він облив обличчя власної дочки хімічною речовиною. Правоохоронці області розслідують факт нанесення тяжких тілесних ушкоджень дівчині з Білогірського району. Про це новинам на Суспільному повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції області Інна Глега. Білогірського відділення поліції надійшло повідомлення з місцевої лікарні про те, що до них доставили 18-річну дівчину, яку невідома особа облила хімічною речовиною, при тому спричинивши їй опіки обличчя, грудей та лівого стегна. Загальна площина опечених тканей десь близько 5%. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці з'ясували, що дівчину невідома особа викликала на пасовище, зв'язала її, облила хімічною речовиною, яка дуже схожа на кислоту, і після цього втекла з місця події. За словами потерпілої, зловмисник був у темному одязі і балаклаві, проте вона впізнала у нападникові рідного батька. Більше того, в процесі спілкування з правоохоронцями дівчина сказала, що протягом останніх 7 років чоловік регулярно вчиняв над нею сексуальне насильство. Наразі ця інформація перевіряється. На місці злочину та у будинку, де проживає травмована, проведено обшук та вилучено речові докази. Чоловіка, якого підозрюють у вчиненні злочину, затримали за статтею 208 Кримінального кодексу України. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Умисне тяжке тілесне ушкодження. Слідчі дії тривають. Хмельницький став першим містом, де презентували конкурсні умови щодо написання грантів для залучення інвесторів у галузі культури регіональних громад. Про це розповіла керівник відділу інформаційного супроводу проекту «Культурний розвиток громад» Ірина Омельченко. За її словами, на зустрічі зареєстрували 60 учасників з Хмельниччини та сусідніх регіонів. Деталі дивіться у сюжеті. Мета зустрічі – допомогти підготувати культурний грантовий проект та знайти шляхи його реалізації, каже виконавчий директор Асоціації сільських, селищних рад та об'єднаних громад України Наталія Ключник. Ми маємо дуже багато гарних культурних пам'яток, цінностей, які могли би стати окрасою, які би могли би привернути увагу туристів, а через туристів провести розвиток економіки. Мета взагалі цього конкурсу спрямована на те, щоб допомогти громадам підготувати проекти культурного розвитку, щоб вони розуміли, як через культуру можна поширити розвиток території, підняти економіку, створити робочі місця і взагалі, що в них є родзинкою їхньої території. Директор Хмельницького обласного літературного музею Василь Горбатюк каже, що має кілька ідей, які хотів би реалізувати за грантові кошти. Ми проводимо такі творчі семінари, заняття, літературні конкурси. Теж щороку. Хотілося б такий проект з підтримки нашої діяльності саме в цій сфері, в цьому напрямку. Хотілося б розробити і виграти такий грант для нашого подальшого розвитку. Нам би хотілося проводити отакі якісь цікаві фестивалі, які б допомагали розкриватися цим талантам. Представниця Тульчинської міської об'єднаної тергромади з Вінниччини Наталія Ігнатенко каже, що їх ОТГ тричі вигравали гранти в Українського культурного фонду. Розвиток громади, розвиток економіки через культуру – це одне з пріоритетних завдань, яке відмічене і в стратегії розвитку громади, якому і в плані економічного розвитку. Ми ще не визначилися, з яким проєктом. Можливо, це буде в нас Тиманівська каша, один із старостинських округів, які входять в громаду. Це село Тиманівка і нематеріальною спадщиною визнано Тиманівську кашу. Можливо, це ми будемо розвивати. Ось цей проєкт. Інформаційні зустрічі заплановані у 5 містах України, каже керівник відділу інформаційного супроводу проєкту «Культурний розвиток громад» Ірина Омельченко. Ви перші Хмельницькі, далі Івано-Франківськ, далі Миколаїв, Суми і Житомир. Ми будемо розповідати про проєкт, тому що це дуже важливо. До 10 вересня має бути сформована команда, яка буде
готова працювати над проектом, над розробкою культурних проєктів за допомогою Асоціації сільських та селищних рад. За результатами конкурсу оберуть 30 проєктів, які профінансує Український культурний фонд, додає представниця Асоціації сільських, селищних рад та об'єднаних громад України Ема Марінкевич. Ці кошториси будуть складатися вже з тих проєктів, які будуть запропоновані до фінансування. На сьогоднішній день впроваджуються нові підходи щодо реалізації культурних ініціатив громад, тому що це нові стандарти. Ми стараємося навчати наші громади знаходити свої якісь легенди, свої якісь цікавинки, показувати це світу. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Супергерой, що слідкує за порядком в обласному центрі, з'явився в Хмельницькому. Інтерактивний комікс «Таємниці Хмельвілля» презентували в місті. В рамках проєкту також представили мобільний додаток. Як додаток, так і книга двомовні – в українській та англійській версіях. На заході був присутній і сам головний персонаж коміксів – Хмельмен. З останнім поспілкувався наш кореспондент Андрій Гуменний. Так само, як Бетмен чи Супермен, Хмельмен також бореться за справедливість. І навіть має суперможливості. Одна із супермозливостей я відчуваю, коли хтось говорить Хмельницьк, а не Хмельницький. Це відчуваю за кілька кілометрів. Таке собі, як у павука, цей павучі чуття, то в мене таке чуття. Можу одночасно опинятися в кількох місцях. Поспілкуватись з Хмельменом можливо в соціальних мережах. На всі листи відповідає сам, запевняє супергерой. Окрім спілкування, яке відбувається на вулицях, основне спілкування – це через соцмережі. Тому що практично у кожної людини є гаджет, кожна людина зареєстрована зараз в будь-які соцмережі, в які ми представлені, і легше спілкуватись саме там. І хмельничани надзвичайно активні в цьому. Кожен допис, кожен лайк – це треба постійно відповісти, тому що без цього неможливо спілкування. І будеш мало відспілкуватися, люди не будуть на тебе підписуватися. У книзі коміксів «Таємниці Хмельвілля» містяться 42 історії, пов'язані з Хмельницьким. Розповідає співавторка книги коміксів «Таємниці Хмельвілля» Ольга Саліпа. Доступною, цікавою, легкою мовою розказати дітям, підліткам і туристам про якісь наші цікаві історичні місця, про події. Кожна історія – це вони не пов'язані ніяк між собою, один тільки їх всіх пов'язує головний герой. Всі вони відбуваються тут і зараз. Образ Хмельмена є сталим, ділиться Оля Саліпа. В нього є стійкий образ. Це було так само одним з таких стержневих моментів в написанні цієї книги. Ми десь в якийсь момент зібралися і прописали для себе із авторами, взагалі з авторами всього цього проєкту, прописали цей образ, який він є Хмельмен. Але все рівно свої корективи вніс і персонаж, який візуалізував цього Хмельмена. У мобільному додатку можна буде прослухати аудіокнигу коміксів «Таємниці Хмельвілля» і більш ознайомитися з історією міста, розповідає директорка агенції розвитку Хмельницького Леся Герсимчук. Є багато цікавих локацій. Це і Каланча, це і фігури Мазура, і Мюнхгаузен, і Стометрівка, і Курган, і різні театри, які є в нашому місті. Поспілкуватися і навіть зробити фото із супергероєм можна буде 29 серпня о 19 годині у мистецькому дворику на вечірці презентації проєкту «Таємниці Хмельвілля». Андрій Гуменний, Володимир Зеленчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Набір волонтерів на фестиваль «Республіка Фест» у Хмельницькому триватиме до 15 серпня. Зараз зареєстровано 68 бажаючих із 80 можливих. Про це повідомила координатор волонтерів фестивалю «Республіка Фест» Анна Левшун. За її словами, перевага надаватиметься кандидатам, які мають досвід волонтерства у подібних заходах. Зараз триває реєстрація волонтерів, вона триватиме до 15 серпня. Анкети є на сторінках Республіки, саме у соціальних мережах. Нам потрібні волонтери за чотирма напрямками – це інфоцентр, хардворк, зірковий супровід та інклюзія. Це можуть бути люди, які вже мають досвід, попередньо дійсно вітаються люди, які мають попередній досвід. Бачимо зараз уже по заявках, які надходять, що реєструються люди, які мають досвід там волонтерства на великих фестивалях типу «Атлас Вікенд», попередньо так само «Республіка». Також серед критеріїв є дійсно рекомендації, конкретні люди, які підтверджують те, що хтось брав участь. Нагадаю, фестиваль «Республіка Фест» триватиме з 30 серпня до 1 вересня. Вхід на фестиваль вільний.
Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. На все добре.